Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні на нашому черговому діалозі у нас в гостях шановний пан Адель Дарвіш. Він завідувач 4-м хірургічним відділенням 5-ї Сумської клінічної лікарні. А скажіть, будь ласка, ви українець? Так, звичайно. Але ж за національністю ви ж все ж таки курд. Так, да, курди з Сирії. Я розумію, що українська мова не зовсім ще рідна, я знаю, що ви її вивчаєте. Стараємося, тому якщо вам зручно, ви можете розмовляти російською. В вашій родині і українська мама, і сирійський курд папа. Родителі, як ви говорите, познайомились в Полтаві, вчились місті. Курдистан таки був. Був, був. Вони втратили свою територію. І тепер курди у нас і в Турції, і в Ірані, і в Іраку, і в Сирії. І крізь по світу. І тепер у нас і в Україні. Росія і там. Это, если помните, нашкодила, да? Турецька, русско-турецька війна. А як прийняла родина батька, ну, українську дружину? Дедушка, получается, маленький ще був, і он з сестрою как бы, ну, пересекли границу. Русские солдаты, вот маленькую девочку тоже сестру, ну, забрали, то ли щось, ну, похищение было, мама приехала, так что дедушка был очень рад, каже, мы вернули наши. Да. Повернули девчонку, да, да, в родину. Его сестру, да, его сестру забрали. Забрали росіяни, да, да, и вона ніби повернулася, да, потім, да, вже, да, побачив якийсь знак з небес. Да. Ви вже в медицині. А чому медицина взагалі була? Як це був ваш свідомий вибір? Ізначально хотілось по стопам отца йти, но я вибрав медицину. Не жалею. Шановний пан Адель, я рада вас вітати. Запрошені ви не випадково, тому що наше попереднє знайомство відбулось, і ви пам'ятаєте, як я запитала у вас напряму. А скажіть, будь ласка, ви українець? Так, звичайно. А ви мені потім сказали, що да, ви українець, да, але у вас коріння, так, яким ви пишаєтесь, яким ви, ну, ви знаєте цю вашу, ваші родові, ваші традиції. І це все відбулося тут, в нашій Сумській області, і ви народилися в місті Глухів, але ж ви за національністю... Українець. Ні, ви за громадянством українець, але ж за національністю ви ж все ж таки курд. Так, да, курди з Сирії, да. Да, і саме тому мені захотілося з вами поспілкуватися, тому що, ну, в моєму житті ще не було людей з такою національністю, з яким можна поспілкуватися і узнати і історичні витоки, і вашу культуру, і ваші традиції, і ваші сімейні традиції, тому що так сталося, що ваші тато і мама познайомилися ще, коли вони були студентами в Полтавському інженерно-будівельному інституті. Вони побралися, вони одружилися і приїхали жити в місто Глухів на Сумщину. І ви народилися там. Знаєте, що мені цікаво? От ви хлопчиком там жили певний час, да, певний період життя. А потім, коли ви почали відчувати, що у вас, в вашій родині і українська мама, і сирійський курд папа. От ви почали це відчувати, свою національну ідентичність. В якому віці? Так, якщо дозволите, доброго дня ще раз. Доброго дня. Я розумію, що українська мова не зовсім ще рідна, я знаю, що ви її вивчаєте. Стараємося, тому якщо вам зручно, ви можете розмовляти російською, безумовно. Да, прошу, прошу. Ви ж мене розумієте? Звичайно. Да. Прошу. Да. Да, народився я в Глухові, в Сумській області. Родители, как вы говорите, познакомились в Полтаве, учились вместе в инженерном полтавском. Потом, ну, закончили, переехали в Глухов. Некое время там жили, памятаю. Ну, таке глибоке дитинство, да, ще, да, було, да, да, да. Где-то, може, в 92-93 уже переехали в Сирию, то есть до отца, до семьи.
А як, я перепрошую, як прийняла родина батька, ну, українську дружину? А тут ще така інтересна історія. То есть корни отца, то есть получается, они вот на территории Сирии, Турции были. И, ну, наперед забегу, то есть оказывается агрессор нынешней России. То есть он, мы давно с ним знакомы и давно как бы он... То есть Россия там... И там, это если помните, нашкодила, да? Турецкая, русско-турецкая война. Ну да, ну да. Помню, да. Ну так сказать, в якому це було... Це точно, да, это давно вже було. Безумовно. Да, да. Я перепрошую, але ж я почитала навіть, знаючи, що ми будемо спілкуватися, що Курдистан таки був. Був, був, і, звичайно. І вони також, вони втратили свою територію. І тепер курди у нас і в Турції, і в Ірані, і в Іраку, і в Сирії. Да. І крізь по світу. І тепер у нас і в Україні. Да. І в Україні. Да? Везде да, є, да. Да. А, але ж ви зберегли свої традиції, ви зберегли свою націю, а от землю, державу не зберегли. Так сталося так історично? Сталося. Да. Да, так сталося, потихоньку будемо восстанавливати. Тому це було тоді, і дедушка, виходить, маленький ще був, і він з сестрою как бы, ну, пересекли границю, бо там ну, много трати були. І вони переїхали в Сирію, так? Да? Так, так, звичайно. І виходить, тоді русські солдати, от маленьку дівчинку, теж сестру, ну, забрали, то ли щось. Ну, похищення було такого тобто плану. Тобто і тоді курдських да, дітей, да, як сьогодні українських, да, вони вивозили. Да, так. І виходить, ну, вже все время, скільки пройшло, і якраз ну, мама приїхала, так що дедушка був дуже рад, каже, ми повернули наші. А, да. Повернули дівчинку, да, да, дівчинку, в родину. Так що... А чому? А у дідуся не було дівчаток в родині? Тобто ні, лише було, сини? Ну, було? Я маю в виду, що раніше, ну, якщо ви пам'ятаєте, то это было ну, 90-х, то есть не было, ну, как бы тогда все знали, как везде Россия, то есть Советский Союз, то есть ну, не да. было такого, что Украина, что, кажу, вот, то есть, ну, и особая любовь была к маме, потому что, ну, как бы из чужой страны приехала, и традиции другие, языка а, вообще. А, тобто его сестру, да, да, его сестру забрали россияне, да, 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 и вона ніби повернулася, да, потім да, вже, да, ну, цікаво, да, да, и тобто таким чином він її прийняв, да? Да? Да. Угу. Він тут хорошо побачив якийсь знак з небес. Да, да. Тому дуже хорошо відносились к мамі. Понятно, що трудно їй було ізначально язика, зовсім не знала. А як же вони спілкувалися? Через батька, через да? батька, потім, понятно, папа на роботі, то, ну, как, вивчила. Как везде, як да, Тараксолана, да, вивчила, да, да, вивчила. І ви пішли від, після перебування в Глухові, ви так вже оволоділи там російською, ну, звичайно, мовою, да, да? Да. А батько спілкувався з вами, ну, російською, російською да, також, да, да? І ви приїжджаєте в Сирію, Сирію, да, і тут треба йти в школу. Ні, тут до школи треба з братами познайомитися, ага, з двоюродними на вулиці, как бы. І на вулиці гуляти, да, да, да. Був шок ізначально, как бы. Ви це запам'ятали? Так, звичайно, це був шок. Шок, да, да. Приїжджаєш, общаєшся, а тут ніхто тебе не розуміє, не розуміє. Да. Поэтому, как бы, вивчив язик курдський. Ну, понятно. Ну, дитина, мабуть, дитина, воно да, швидше, да. Да, да, звичайно. Поэтому вивчили. А потом был второй шок. Пора идти в школу. Да. Прихожу в школу, я помню, это ну, первый класс, то есть прихожу, уже все. Думал, что ну, будет курдский же, да, наверное, да. Угу. Прихожу, сижу, ничего не разумею, не понимаю. И получается там арабский, другой язык. Прихожу, арабская вязь, да? Да, да. Прихожу домой, кажу, мам, пап, мы так не договаривались. Еще да, одна мова. Да, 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 да. Ну, ну со пришлось овладеть. Да, звичайно, со временем. А курдских шкіл нема в Сирии, не было на курдской мове? На курдской мове не было, потому что как бы, ну, считалось, тоже там государство только арабское, то есть офіційно тільки арабська. А, тобто державна да, мова. Да. А ви вдома можете спілкуватися да, і на курдський, да, і на російський, да, і на український. Бачите, ну, який історичний досвід да, у вас. Да. У нас вдома в сім'ї на російській, ну, на русском ми розмовляли, на вулицю по-курдськи, в школи, в школі городі, на арабському. Де, да, на арабському. Ну, то врешті, скільки ж мов да, ваші да, рідні, скільки мов? Ну, ви знаєте. Я знаю 4. Угу.
і намагаюся володіти п'ятою, українською. А скажіть, ну вам складніше більш всього, яка от на душу лягала мова? Де було простіше? Ну, я не, ну так, знаєте, або ж таким чином питання поставлю. А яка мова у вас приходить на пам'ять, приходить зразу на ум? Ну, от ви починаєте, ну, думаєте ви, на якій мові? Вот тут тяжелый вопрос, да? Потому что на самом деле, смотря какая ситуация, о чем думаешь, то есть бывает, да, ну на самом деле так, то есть бывает, где на курском, где и на арабском, где и на русском, где и на украинском, то есть по-разному, смотря какая ситуация, то есть нема такой шоу именно. Цікаво. Да. А скажите, будь ласка, батьки часто приїздили сюди? Так, Глухів. Да. Доки була жива бабушка? Мама, скажем. Та, а отець, як ми переїхали, більше він вже не їздив. Да, не їздив. Ми з мамою, ну, ізначально я з мамою, потім брат середній, потім ще й молодший. Тобто ми школу там закінчували, сюди приїжджали к бабушці. На канікули. На канікули, да, на літо. І брати, і Амар, і Іван, вони знають російську або українську, так? Так. Російську більше, так? Ну так, Глухівщина, вона теж була завжди російськомовна. Приїжджали і тут спілкувалися. На літо, клас, хорошо, там жара, тут хорошо. І, звичайно, до прабабушки, в село, картошка, огород. А, ще й до прабабушки? Так, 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 було время таке. Все було, так. Все було. А родина вашого батька, ну, тобто ваша родина, я знаю вже перед нашим спілкуванням, тому що коли я вам задала питання, а яка у вас родина, да? Ви мені сказали, в якому сенсі? Ну, у нас велика родина, тобто у вас є розуміння велика родина і маленька родина, тобто та, яка безпосередньо стосується вашої мами, тата і вас троє. А от велика родина, коли ви приїхали туди, ви зрозуміли, що таке велика родина. А як оце підтримують відносини там? Дуже, ну, как бы, до войны, скажем, к сожалению, так случилось, и война в Сирии тоже была в 2011 году. До войны, как бы, все это большая семья, собирались всегда вместе. То у есть, вас заможня родина? Ну, тобто, багата? Ну, чи просто середня? Ну, так? Скажем, середня, да, да, середня. Але ж не бідуєте. Ну, слава Богу, да. Да. И как бы собирались сюда все вместе. То есть, ну, рядом все живут. Это, как скажем, район наш. А курды, так, да. Курды, да? Не, семья наша. А, ваша, да, родина. Да, да, да. То есть, ну, все близко живут. Понятно, где які в других городах. То есть, ну, в основном, то есть, вот так все тобто, вместе. Да, кучкуються. Це була така, ну, це так кажуть, це, мабуть, старі люди так налаштовують, батьки налаштовують, кажуть, давайте поруч будуйте там будинок чи купуйте квартиру, да? Да. Тобто, щоб буде разом. Разом, так. Разом сила. Да, разом мы сила, безумовно, да. Поэтому, да, то есть семья очень большая была, но у меня получается, ну, если можно рассказать, дедушка, ну, отец отца, это у него 4 жени были. Ну, це мусульмани, да, вони мають право за своїм віросповіданням. Ну, треба було встановити те, що потеряли в Турцію, як би сім'ю большу. Тобто вони з розумінням, що вони, чому вони це роблять також. Да. І скільки ж було діточок? 13 мальчиків було і 8 дівчинок. Ого. 7-8, да, да. Дівчинок. Да, серйозно, да. І так, це у дідуся? Да. І так. І оце всі ж вони... И у них были двоюродные же еще, то есть двоюродные тоже человек 10 где-то есть. И у каждого, это мы маленькая семья, то есть нас 3 мальчика. Ну, ну да, вы семье, самая маленькая. Ну да, 3 мальчика. У кого 7, у кого 8, у кого 10, то есть, ну да. Ну и больше все ж таки хлопчики? Чи більше... Хлопчики и девчата. Девчата, так. Да? Да. Хм. А теперь вот ваш брат, вы, ну, Амар и Иван. Ну, бачите, Іван. Да, наймолодший Ваня, да. Іван. Це була вже вимога мами, я так думаю. Так, да? Да, мама каже, я хочу. Да. Ну, от і ви. Ну, я знаю, що ви ще не одружені, ви ще досить молода людина. Ну, а ви все ж таки більше налаштовані на мусульманські традиції чи на
Ну, ви ж мусульманин, да? Мусульманин, да, мусульманин. Тому... Ну, я думаю, в даний момент, как бы, вера, ну, тут не грає, тут треба бути першим ділом чоловіком хорошим. Тобто вера вже не грає роль, тобто мусульманин, християн, как бы... Это все хорошо. Мы все да, веримо верим, в Всевышнего, да, в нашего Господа. У нас Аллах, да, у вас, да, ну, как любой, на английском, да. То есть, ну, по-разному. То есть, самое главное быть человеком. И розуміти оці моральні принципи, моральні якості кожному вони ми всі розуміємо, незважаючи як ми хрещені, да, як які ми, якого ми розповідання, ми розуміємо, що що таке погано, що таке добре. Ну от і все. А, ну, і я розумію, але ж, ну, ми обізнані, да, ми знаємо, що просто так зараз 4 дружини ви да, можете. Звичайно, не планую. Але ж це треба, так точно, не зарікайтесь. Все ж таки треба брати дозвіл, як я знаю. Ну, чи це не обов'язково? Ну, скажімо так. Чи просто повідомити старшу дружину про те, що я буду знову? А, якщо другу, так. Да, якщо ну, другу. На самом деле, треба тут... повідомляти або просити згоду? Ну, смотря яка ситуація. Тобто, в основному, зараз, на даний момент, то є жениться второй раз. Тобто, якщо, допустим, перша жена не може мати дітей, або якісь ну, проблеми, ну, то що, ну, как бы, щоб і не розводитися, скажімо так, ну, ну, да. Да, то есть не терять человека. И... Але ж все ж таки ви будуєте родину з головним завданням мати дітей. Ну, в основному, да. Угу. Да. Але бо як... діти – це наше будущее. Ну, да. А для такої нації, як курди, бачите, все ж таки треба підтримати цей народ, тому що якщо він розчиниться, якщо він асимілюється з іншими, то і потім і не згадають, що це так було. Та я думаю, кочкуємося, потихоньку встановлюємося, все буде хорошо. Я прочитала, що курдів біля 45 мільйонів на землі. І багато їх живе саме в цих странах і державах, які я сказала, але ж і скрізь по світу. І бачите, я зразу згадала, коли з вами почала спілкуватися про той конфлікт, чи не конфлікт, або ж просто ситуацію, да, з паном Ердоганом, який гальмує вступ Швеції в НАТО саме із-за того, що там курди – члени парламенту. Як ну, принципово, як це все цікаво і іноді незрозуміло. Ну, я думаю, в політику ми ні, не політики будемо, ми не будемо торкатися. Ну, в Турції, понятно, що в Турції теж більше 25 мільйонів курдів. І, понятно, то вони впливають, какой... мабуть, і на політику там. Да, є якийсь страх, що зараз, ну, якби у нас в Курдистан, Ірак вже є. Как бы, и, звичайно, ну, довольно там все развивается, красиво, что из других городов с Ирака туда едут отдыхать и гулять. То есть, ну, я перепрошу, в Ираку есть такое место, чи что? Так, Курдистан. Курдистан там так отдельно, и называют, да? Да, отдельно. Как уже, провинция какая-то, да? Ну, отдельно, да, государство, скажем, маленькое. Ага. Да. А я навіть і не знала, бачите. Можна поїхати туди віддихнути. Та, мабуть, я тут перемоги дочекаюсь. Да? Звичайно, да. Ну, там є певні вже такі ну, традиції теж, да? Воно таке, ну, як держава в державі, да? Як держава в державі, да. Тобто, воно, це на державу, як федерація, скажімо так, їм далі, щоб розвиватися. І, виходить, розвиваються. Автономія, да, автономна, да, розвиваються. І те ж саме, от в Сирії зараз хочуть. То же самое получить, ну, пока не получается, скажем так. Ну, а вы, я никогда не была в Сирии, вот та Сирия, яка была до 11-го року, до війни, сьогоднішня Сирія, і ваші, ну, скажімо, відчуття у зв'язку з нашою війною, ви були тут в перші дні, нікуди не поїхали, я це знаю, а ви лікар, тому ви розумієте, ви громадянин України, і ви знаєте, що треба було виконувати свій професійний, скажімо так, свою професійну роботу. Так от, якщо порівняти, вам же Сирія не чужа, вона теж рідна. До 11-го року і після того – це дві різні Сирії? Ну, звісно, дві різні Сирії, тому що как бы, люди жили до 11-го, до війни, скажімо так. Люди жили, все було добре, доступно, то есть, і там медицина, і, как бы, і мінімум прожиточні. То есть, люди могли себе обеспечувати.
скажем... Рівень життя був досить високий, да? Ну, да, високий. То есть, любой человек, ну, бедных, скажем, очень мало было. Все-таки Сирия богатая страна, и нефть, и газ, и все у нас есть. И зерно богато у нас есть, да, зерна тобто богато. Тобто сельське господарство там було? Да, хлопок, все у нас, ну, выращивают, все занимается, то есть богатая страна. Поэтому, как бы, люди жили в достатке, все было хорошо. Понятно, война пришла, война всегда приносит за собой... Да, война – це горе, да, да, и разруха. Горе, да, разруха. Понятно, кому-то выгодно, но в основном народ страдает, везде так. И на данный, ну, даже взят доллар, да, скажем, до войны был максимум 50 лир, на нынешний момент 1 доллар это стоит, по-моему... приблизно, это неважливо. Сейчас, мы... 1000, по-моему, 900 или 1000. 50, а было, а стало 1000. Да, да, 900. То есть, ну, инфляция шалена, да? Да, да. Там лиры? Лиры, в Сирии, да. И сегодня тоже, да? Да. Угу. И, а люди, вот, допустим, которые работали в государстве, все, зарплата-то у них осталась в лиры. Понятно, что чуть добавили. Но все равно на данный момент, как бы, это очень маленькая зарплата. То есть, если перевести в доллары, то не хватает на життя. Люди потерпают. Да, не хватает на життя. И война пришла. Понятно, Россия тоже там все... бомбили города. Знаете, я перепрошую, от Алеппо, да? Да. И мы потом, когда этого Суровикіна, не хочется и згадувати этих людей, але ж так воно сталося, что он и там зробив біду и горе, да? И это климове бомбардування, яке він там запровадив. А мені моя приятелька, яка була колись в Алеппо, вона мені казала, ти собі не уявляєш, який це був казкове місто. Це, каже, таке старовинне, таке багате, таке красиве, таке традиційне, да, таке східне, такими красивими традиціями. А я не була там ніколи. І оце зробити, ну, нищівне бомбардування, щоб вони так знищили це місто. Да, місто знищили, вони бомбили. І не тільки Алеппо, є багато городів, допустим, які пострадали. У нас Кобані теж, тобто, це город під нуль, його теж знищили. Едліб теж довольно до сих пор не сдался никому, тоже бомбят, тоже все. Да, что, Россия? Сегодня, да? Да, Россия тоже, то есть... Тобто агрессор, агрессор, да, скрізь агрессор. Да. И то, что сегодня відбувається у нас в Украине, тоже все. Поэтому, когда война началась, понятно, не верилось, не хотелось, но как бы представление было, и мы, ну, как бы я знал уже... Як себе поводити. Да, як себе поводити. І на що вони способні. Це, ну, как бы, на самом деле, это не братський народ, то есть, потому что мы их знаем, что они творили в Сирии, то есть, это ужасные дела были, это, ну, на самом очень... Те ж саме, да, що і тут, да. Да, и хуже даже было. Ну, то есть, морили людям голодом, города закрывали, ни еду, ни хлеба, ничего. Люди, ну, с голода дети умирали. То есть это тяжелый момент. И поэтому, когда все началось, я говорю, надо защищаться, надо оставаться. Куда бежать? Смысл бежать? Да. Да. Жах. Надо оставаться и защищать свой город, свою семью, как говорится. А Алеппо, оно восстановилось или нет? Ну, потихоньку, понятно, что восстанавливается. Але, ну, ж те, ну, що зруйновано, да, назавжди, да, тем более вже було назавжди. То, що історичні, да, скажем так, ну, міста, де города історичні, все це все під ноль, воно ж не восстановиться вже. Жах. Да. Ну, добре. А скажіть, будь ласка, от все ж таки, ви мені дуже цікаві, як, перш за все, курдського походження, я перепрошую. А які традиції? Ну, і я не можу скрити таку смакоту, яку я їла з вами у гостях. Марія... Кебаб. Марія Кебаб, да. Я не знала, що може бути Марія Кебаб. Бо ми бачимо і знаємо просто кебаб. Да. А які традиційні? Оце ваша традиція? Тим, що ви нас пригощали? Ну, на самом деле, самым главным, как мы говорили изначально, то есть быть человеком и относиться... Ну, це не традиція, да, це головне. Да, ну, да. Да, бути добрим, то есть помогати людям, угощати. Вас так навчали батьки? Так, звичайно, да. І дідусь? Да. А Глухівська бабуся? Так теж, да. Тобто в цьому сенсі і українці, і курди. Да, у мене сім'я, що з маминої сторони, що з отцівської. Однакові в сенсі, ну, моральності, нормальності, да? Да.
Ну, а чего от отца? Отец у меня тоже. Я бачила фото, ну, навіть на перший погляд він добра людина. Да, да. Очень добрий, да. Людина, очень добрий чоловік, завжди всім допомагав. Мої перевод должності завжди, знаєте, то есть людям допомагав і... І ви казали, що батька дуже поважали? Так, да, звичайно, тому що він... Царство Небесне, він помер вже, так? Да? Да. Але ж, ну, рано помер. Він 63-го року народження. Да, рано помер. Это був шок, на самом деле, для мене, тому що, как бы, ми... Ну, якось передчасно, мабуть, так? Да. Да? Скоро... Да, нічого не предстояло. Тобто ми якраз накануне розмовляли, все хорошо. Я якраз в этот день був на дежурство. Работал, да, работал. И так получилось, что в этот день связи вообще не было. Угу. То есть ни WhatsApp, ничего не работало. Мы разговариваем через вот, ну, сеть WhatsApp, там, Viber. И дежурил. Аж ощущение такое, знаете, вот что случилось, не могу понять. Что, ну, какие-то внутренняя, да, тревога, да? Да, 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 вот тревога, вот не могу понять, в чем дело. И как раз появилась, ну, дежурил на работе, час ночи, как раз появилась сеть, и что смотрю, ну, зашел, смотрю, что там WhatsApp. То есть телефонов, да? Ну, не телефон, у них тоже не было связи. А-а-а. Тогда именно по WhatsApp, поэтому не было. И получилось так, смотрю, что, типа, уже, ну, скажем, двоюродные там фотки выставили, что, как бы... Дяди не стало, это все. И для меня это был, конечно, шок. Я же давай быстренько звонит. Ой, не верилось, да, да. Это было очень тяжело. Ну, коли ты зіткаєшся от з такою, знаєте, з таким швидким, да. Була людина і нема людини. І мені завжди, ну, ми ніби дорослі, ну, я доросла, вище молода людина. Я розумію, ми, знаєте, я коли хочу заспокоїти своїх подружок або близьких, які там в паніці, там, ну, війна, да, і різні ситуації, різна інформація, я завжди так дуже спокійно кажу, ти обов'язково помреш. Але коли і да. Як, ніхто це питання, не знає, ніхто да. Не знає. Але кожен з нас, ну, планує своє життя, да. Нам здається, що наші батьки повинні бути якомога довше, нам всім хочеться, щоб була да. Красива, мудра і заможна старість, да? Тому що, ну, не всі доживають до старості. Так, да. Тому ваш батько пішов передчасно, ну, да. Дай Боже йому там всіх благостей, да? Тому що він, ну, по-перше, виховав теж достойну людину, тому що від вас іде доброта. Дякую. Да. І це, ну, знаєте, не у всіх це є, тому що це дається природою, це така душа, це така, ну, така людина. Тому що люди народжуються, ти вже бачиш, що це народилося. Чи це таке жваве, чи це таке трішки там, може, примхливе. Ну, різні, да, люди ми всі різні. Так все ж таки, повертаємось до традиції. Так, Марія кебаб, це сімейне таке блюдо, чи ні? Ні, ну це не сімейне, це, ну, на Востокі, понятно, шашлики, м'ясо, це ми любимо. Та да, ми теж, так. Да, да. Да. Тому без цього нікуди. Ну, є деякі блюда, які... Ну, нету такого, як сімейне, це восточне, то есть. Ну, а що вам більше всього сподобається, або ж чим пригощають вас, коли ви туди їдете в Сирію? Ну, а чем интересно? Ну, хоть малесенький, такий розкажіть нам, хоть що-небудь. Знаете, так. Я давно не был, ну, в связи с, да. Как а бы, войны. А коли ви були останній раз? В 13-м, по-моему. А, да, я давно, ну, дійсно, не был, давно, да. Давно не был, потому что война аж значилась, аэропорты все закрыты. Раньше можно было в начале, вот первые два года через Турцию, а потом тоже границу закрыли и все, никак. Тобто в Сирію, да, і не долетиш, да, тепер? Не, ну, зараз уже можна. Я говорю на той время, час, да. Да. Потім почався ковід. А, ну да. Тоже якось все закрыто, нас... да. Все, і поэтому, да, никак. Сейчас тут у нас война. Да, тоже никак, да, не получается. А хотелось бы уже поехать. Все ж таки, да, серце і там також, да? Частинка, ну, тебе там. Ну, конечно, повидати родних, давно не виделись. Хочеться вже повідатися. А ви мені розповідали, мені теж було цікаво, що коли ви туди приїздили, то ви, я кажу, а як можна зібрати цю родину, як треба тримати, люди різні, да? Не, люди не. Різні, ну, я лише є, от, приміром, в моїй родині, я і мій рідний брат, да? Ну, я єдине, що я йому завжди кажу, ми з тобою однієї крові. Так от,
І все ж таки, ми різні, ми дорослі, коли там, треба вибрати час. А як же зібрати оцю здоровезну родину? Чи збираєте ви її? Збирається, да? Обов'язково по праздникам. По, ну, що б не случилось, то завжди збираються. Може, не всі, завжди в місті. Тобто, ну, да. Ну, частично завжди збираються. А якщо якісь праздники або що, то, понятно, всі збираються. І навіть не тільки в праздниках, і в бідах. Ну, так. Да. Тобто, всегда. Велика родина, да, вона всегда. Дає нам силу. Так, да, да. Тому що ти знаєш, кому телефонувати і розраховувати на те плече, яке може підтримати. Да? Да, в радості зрозуміло, да? Але ж коли біда, ну ви були тут, а там треба було все організувати, треба було все пережити і близьким, і мамі, і братам. Ну і тепер Амар, ваш середній брат, да. Приїхав. Знову сюди? Також в Суми? Да, я навчався. Ну, коли я вчився, теж моєго сюди на учебу теж захотів, приїхав. Політех закінчили. Тобто СумДУ? Да, СумДУ наш закінчив. А який факультет? Нефтяник он, да. Ага, да. Тобто не медицина? Не медицина, ну, до медицини ми дійдемо, да. Да. Будемо так поступово. Нефтяник, он закінчив. Ну, йому не понравилось тут оставаться, да? Поэтому он домой вернулся, он дома, да. Не а захотел. Працює за спеціальністю? Працює, так, да? Да, да. Угу. Тобто, все ж таки наш університет дає належний рівень, да. Освіти, да? Да? Да. Приємно чути, да. Світовий, да. Світовий рівень, світовий, да. Світовий. А Іван? Іван, он школу закончил. Там? Да. Хотелось бы его тоже сюда, но на данный момент, видите, как бы... И он навчается там? Да. А там в университете, в колледже, чи де? В университете, так, звичайно. А платна освіта там? Там безкоштовно. Безкоштовно? Тоже, да. Ну, якщо где-то что-то там надо, то платно. А так, в основном, тоже безкоштовно. Ну, добре. Ну, тут-то ви платили за своє навчання? Тут же ж комерційне. Ні. Ну ви ж не на бюджеті? На бюджеті. На бюджеті? Ну то ви, мабуть, гарно навчалися і... Старались. Да, ну молодець, да. Старались. А середній брат Амар теж? Тож. Тоже? Тоже, да. Молодець, да. Приємно чути, да. Старались. А Іван навчається, і який фах він собі обрав? Він у нас завжди такий, каже, довго йти в медицину. Довго, да, навчатися. Навчатися. Ага, він хоче швидше. Він хоче швидше, він хоче бізнесом займатися, угу. Тому він у нас банкіром. Каже, я люблю гроші, поэтому... Не да. Скриває да, своїх да, намірів, да? Да. Каже, гроші – це добре. А ви схожі всі на батька? Мама у вас теж, я подивилася. Ну, вона да. Така чорноглаза, вона така, ну, яскрава така жінка. Да. Да. Ніби схожа на сирійку, да? Чи на, ну, на кого? Ну, вас... да, якщо так сравнити, то ну, да. Да. Ну, от Ваня, він теж похож на мене. От є фотографії, де я маленький, він маленький, один в один, копія. Да? Да, да. Да. А Мар більше, мабуть, і на маму, я би сказав, що похоже. Да. Цікаво. Так, ну і давайте ми добираємося вже до вашого працевлаштування. Ви вже в медицині. А медицина, я знаю, що ухил там травматологія, так? Да? А чому медицина взагалі була? Як це був ваш свідомий вибір? Чи просто, ну... Свідомий вибір, да. Вам хотілося стати лікарем? Ізначально хотілося по стопам отца йти. И очень сильно хотелось, и хотел. Ну, в жизни бывают некоторые ситуации, которые как бы меняешь свой выбор, меняешь свои направления, и поэтому так случилось. И батьки поддерживали, да? Да, звичайно, да. У меня был выбор, то есть и туда мог, и туда. Но я выбрал медицину, не жалею. Працюючи з Адалем Ізмаїловичем, ну, просто бачиш, що людина, з одної сторони, добра, от дійсно відноситься до пацієнтів, як до своїх там, рідних, як до своїх батьків. І з другої сторони, це лікар і завідувач відділення, який розуміє, в якому направленні треба ну, в тих умовах, які зараз є, рухатись. От в нього є чітке бачення, скажімо, ну, що треба робити, щоб відділення, тому що ортопедія у нас
якби трошки отраснував в нашій лікарні. Це кілька років тільки було создано відділення, але зараз уже він знає, що робити для того, щоб вийти на сучасний рівень і оперативного втручання, і лікування, і реабілітації. І, скажімо, от ми з ним розмовляємо дуже часто по цьому поводу. От, і я бачу, що він дійсно в нього є плани, які він поетапно потихеньку реалізує. От, і в кінцевому ітогі, я думаю, що він це точно до цього прийде. Повагу завоював однозначно, тому що, ви ж розумієте, ми, ну, якби зі сторони воно трошки видніше, скажімо, і бачимо от іменно бажання людини, бажання лікаря, бажання завідувача, скажімо, підняти рівень свого відділення, своєї спеціалізації. І, звичайно, воно оцінюється. Це, скажімо, в будь-якому випадку, ну, як там результати поки на даному етапі. Але в кінцевому ітогі, коли у людини і у лікаря є бажання, звичайно, то, що буде якесь досягнення результату, це просто питання часу. Це ж теж так важливо допомагати людям. Я не уявляю, як би я там була в медицині, тому що треба, знаєте, мені так подобається цей вислів російською мовою, коли ридає хтось по сусідству, я собственною в тому, що вину. І коли ти бачиш, коли людина в безпорадному стані, ну, мені здається, я б не витримала це довго, тому що лікарі, вони ж повинні дещо бути і, ну, такими не жорсткими, але твердими, мабуть, да? Тому що іноді ти буваєш в паніці, іноді ти буваєш в ну, дійсно, ну, біль, воно ж таке. Ну, воно да. Складно. Тому доктор должен поддерживать. Да, і да, морально вислушати це теж багато чого, ну, как да, бы, значить. Да, да. Ну, і поддерживать, лечить, понятно. Ну, а скажіть, будь ласка, так чи інакше, я впевнена, що ви, ну, цікавились, ну, хоча б, а як медицина в Сирії? Яка вона там, ну, приміром, хоча б схематично, вона десь схожа на нашу українську чи ні? Ну, медицина, я думаю, вона везде схожа. Ні, я розумію, але система, бачите, ми відходимо, як кажуть, від системи Сімашко. Ми йдемо, от я спілкувалася з лікарем з Великобританії, і вона мені розповіла, і коли вона почала розповідати, яка там система медична, я кажу, так ми ж таке ж робимо. Так, ми туди йдемо. Так, тобто точно, там сімейний лікар, вона сімейний лікар, і от вона мені розповідає, а я кажу, так ми таке тепер будуємо. Так, у нас теж саме, ми йдемо в Європу тут. Ну да, а Сирія? Там, ну, як? Сирія, там я на даний момент не знаю, бо ну, да. Да, ну, а колись? Вже... Колись була теж, звичайно, по медицині, там хороші лікарі, там і медицина на високому рівні. А там теж сімейний лікар, перша ланка, потім спеціалізація? Ну, там, коли я був, то есть, там не так було, там, то есть, по скорой можна, ну, понятно, і самообращення, сразу ж больниця, то есть, там нету такого поняття, як поліклініка, як... є больниця государственна, є частна, іменно больниця, то есть, не як у нас в центрі, а іменно больниця повноцінна, де оперують, де, ну, то есть, поняття поліклініка там немає? Ну, да, такого немає. А вона безоплатна? Чи там страхова медицина була? Чи що там було? Безплатна медицина. Безоплатна була, да? Да. Ну, вчасна, понятно, що ні, треба. Ні, ну, зрозуміло, да. Да, приватна, це да. Приватна. Була от нещодавно у вас на відкритті там реабілітаційного відділення. Приємно спостерігати да. Певні зрушення ваші, ну, там, де ви працюєте, в лікарні, в п'ятій. І тут рецепшн, ця регістратура вже має інший вигляд, і реабілітаційне відділення, ну, оновлено, взагалі не оновлено, а взагалі нове. Нове, да. Ну, а як ви бачите, от ви працюєте там, нам можливо зробити це на такому рівні, щоб людям було не соромно, щоб люди відчували піклування держави? Ми над цим працюємо. Я думаю, все вийде. Ну, на самом деле, если можно, я еще расскажу. Вот, ну, не знаю, понятно, в других больницах не буду рассказывать, потому что я не знаю. Вот у нас сталкиваемся на данный момент, да, вот есть
пенсіонери, тобто пожилого возрасту. Ну, що на той пенсії зараз медикаменти покупати, ну, ні на що не вистачає. Це страх. Тому мені, ну, в нашій лікарні, як мінімум, це все безкоштовно. Тобто можна прийти, пройти курс лічення, все безплатно. Нічого нікуди не платити, не покупати. Лікарства все є. Це, понятно, велике спасибо нашому директору В'ячеславу Юрійовичу Петренко. Он завжди теж за народ, за людей, тобто підтримує те, що треба. Ну, то ви хочете сказати, що якщо людина звернеться до вас в лікарню, вона отримає медичну допомогу або ж лікування, да? Безкоштовно. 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 Достатньо ліків. Направлення, да, да. Даже есть те лики, ну, скажем, которые, ну, реально дорогие, очень все, но у нас все в больнице как бы для людей, для народа. Так, ну, я не можу медицина. Сказати, що я десь чула. Ну, бачите, я не працюю вже. Колись там в правоохоронних органах працювала, і у нас було багато і скарг, і фактів. А, ну, от останній час я не чула дійсно. А, лише були у нас такі факти, прикрі факти, коли ми вже їх розбирали навіть на наших оцих експертних засіданнях, експертної думки, коли вже це стосувалося гуманітарної допомоги. І що нібито середній персонал там пропонує купити якісь ліки. Тобто є у нас ліки, ну, вони такі собі, середньої якості, а в нас ще є там швейцарські, а в нас там є ще німецькі. Покупайте, да, так. Ні, у нас такого нету. Да, у нас, ну, как бы, руководство, все это под контролем, все держит. Тому, ну, как бы, первым делом надо людям помогать, тем более в такой тяжелый период для страны. Поэтому надо это все делать. Ну, и развиваемся, все обновляем. Вы же были у нас на открытии регистратуры и реабилитации. Да. Стараемся, чтобы в ближайшее время вся поликлиника, весь стационар. Ну, треба робити людські умови. Да. Ми будемо сподіватися, що все ж таки, зважаючи на оцю конкуренцію, яка тепер між лікарнями, да, що буде толк з цього всього, що люди будуть відчувати, що ми рухаємося до позитиву, рухаємося до вдосконалення, і що, ну, тому що ми ж всі так чи інакше приходимо в лікарню лише тоді, коли нам боляче, і коли ми слабкі. І ми так сподіваємось на допомогу. Так, да, як приходять теж. Ну, я веду і прийом. Приходять, каже, да, полгода назад упала. Я говорю, що не боліла, тільки заболіла. Та думав, пройде. Ну, це так воно і є. Ви думаєте, нам хочеться йти до лікарів? Ну, зовсім не хочеться. Треба йти. Ну, треба. Ну, а ви так поводитесь стосовно себе? Я кожен день в больниці. Ну, так. Тому там хочеш, не хочеш, так? Так, добре. Ну, і які у вас мрії? От ви все ж таки вирішили, тобто ваша душа, вона і там, і тут? Так. І ви відчуваєте оце тяжіння і батька, і матері, і материнське коріння тут, в Глухов, батькове там, і ви і тут, і там. А куди ж більше сьогодні тяжіння? До України чи до Сирії? Ви скучили, тому що ви там давно не були. Скучив з ним, да. Соскучився дуже сильно. А як ви плануєте своє життя? Ну, кажуть же ж, треба його організовувати і свідомо будувати. Да. Плануємо тут. Да? Да. Да, приємно. Да. Тобто в нас будуть, ну, якщо ви одружитесь, і знову ж таки на українці, чи на, там, може ви привезете свою дівчину, будуть в нас і курди. А в нас, до речі, є на Сумщині курди? Студенти були, да. Студенти, да. Так? А так ніхто так не осів не, жити? Ні. І, к сожалению, зараз навіть може хтось где-то був, ну, поїхали. Ну, там, ну, все, виїхали, ви знаєте, що мало осталось. Ну, ризикувати життям своїх або ж там своїх дітей, близьких, да, навряд чи хто буде. Ну, а які ж мрії тут? Тут ми будемо жити. Да. І може колись ви мене ще пригостите, ну, Марії, як і мав. Звичайно, так. Да. І дай Бог, щоб війна закінчилась і тут, і там. Я думаю, обов'язково треба буде, ми вас пригласимо туди, щоб ви побачили, як це приїхати туди в гості. В Сирію? Да. О, я вас ловлю на слові. Да. Ми тільки за. І... Коли політять же літаки, да. І в Україні будуть літати, і в Сирії будуть як літати. Війна все закінчиться, все це. Дай Бог, побыстрее, то вы должны это все побачить, увидеть, как это исторические города там есть. Но
Да. Интересно, на чого посмотрю. Колиска цивілізації да. також. Да. Ну і по гостям кожен день треба ходити по моїм родственникам. А я хочу вам сказати, що я почитала, що курди ж були і православні. Да, є. Да. Тобто, бачите, яка дивна історія і як змінюються часи, змінюються держави, а люди все ж таки свідомо зберігають свою цю, ну, скажімо, таку особливість, да, у кожного, ну, кожної нації своя особливість. Були держави, нема держав, no. тепер щось там воно змінюється, виборюється. Життя, воно бентежне. Тому сподіваюся, що все ж таки коріння тут буде також. І Україна буде багатіти, тому що і українці, і курди, і та хто завгодно. No. Тому що українці, мені здається, ми люди дуже толерантні. І теж непогані. Хороші. Да. Тому, якщо б вам було тут погано, навряд чи ви тут, ну, да. тут би залишалися і жили б тут, да? Були можливості теж у нас, знаєте, типу, о, виїжджайте в Європу, а що в Європу виїжджати? Ну, тут вже все, остановився, да, да. все. Да. Для нас тут Європа, да, чим вони Європа? Європа? Чим? Да. Ну, наша Європа, а да. друзі, для вас дружба, що значить? У вас велика родина, може вам і не потрібні друзі? Ні, як без друзів, друзі повинні бути обов'язково там. Тому що, понятно, що не может быть много друзей. Ну, люди, которые друзья, настоящие друзья, это которые, скажем, и в радости, да. и в горе, сам, в проблемах. Сам да. час, час фильтрует. Да, да. фильтрует все, поэтому а да. у вас друзі тут є? Есть, да? есть, звичайно, да. Вони студентські друзі, чи це вже... Студентські друзі, да. Більше студентські, да? Да, ну, уже не студенти. Ні, ну зрозуміло, да. але ж ви там подружилися, да. ще за студентські роки, да? Да, да. А вони теж лікарі? Ні, хто лікарі, хто не лікарі, тобто по-разному. А ви жили, коли навчалися в гуртожитку? Так. Да? Да. І там картоху жарили? Да. Добре. А є такі, що ви не прощаєте? От я завжди запитую, тому що, ну, ми ж люди, і буває так в житті, що хтось тебе дуже зробив боляче, да? хтось образив. Для когось це може і не, ну, таке там, ну, щось таке пустяшне, щось таке малозначне, да? а для вас це було боляче. Є щось, що ви не пробачаєте, що ви потім не можете спілкуватися з цією людиною? Ну, у мене по житті так, треба прощати все. Потому что если держать в себе, то, ну, все равно думаешь, да, об этом все. Так просто, вот, допустим, люди, которые неправильно себя повели, просто их своей жизни убрать, и все. И тогда все будет хорошо. Вот тут и я с вами згодна, да. И не потрібно, и никуда теж не з'ясовую відносини. Тобто, нема питань, якщо для тебе це норма життя, це твоя норма, але не моя. І тоді ми йдемо паралельно, не пересікаючись вже. На цій ноті от ваша життєва позиція мені дуже імпонує, тому що ви добра людина, ви людина, яка дуже так, знаєте, ну, від вас ідеться приємність, і мені з вами приємно. Взаємно. Я сподіваюся, що наші глядачі теж це відчувати будуть, тому що не все можна розумом, дещо ми відчуваємо серцем. І от вас я відчуваю, і мені дуже хочеться, щоб у вашому житті було побільше миру, тому що і та батьківщина, і ця батьківщина, вона, на жаль, у війні. Але ж ви дивна людина, тому що у вас батько і мати різних національностей, таких категорично різних, ніби. Але ж вони прожили своє життя, вони... Народили чудових дітей, щасливо прожили, це дуже суттєво, це дуже важливо. Вони народили чудових дітей, ви зростали в любові, і любов була і тут в Глухові, і там в Сирії. І ваш дідусь вашу матусю зустрів як ту рідну сестру, яка була відібрана з його життя. Тому ми сьогодні доторкнулися до чергового Всесвіту. Тому що кожна людина – це Всесвіт. І ви також Всесвіт. Я хочу вам побажати, щоб ви, ще молода людина, побудували тут і кар'єру, і свою родину, і щоб ви були тут щасливі, і щоб ваші діти колись подивились це інтерв'ю і сказали: «Батько, який же ж ти був молодий і красивий!»
Я вам бажаю всього найкращого. Дякую. Сподіваюся, що наше інтерв'ю буде цікавим для інших людей, а наші з вами відносини лише тільки будуть розвиватися. Дякую вам красно за цей візит. Дякую вам.